Убив товариша та кинувся на втеки. На Одещині правоохоронці затримали вбивцю 47-річного чоловіка. Інцидент трапився у самій південній Пальмірі. Двоє чоловіків розпивали оковиту, аж раптом між ними виник конфлікт. Затриманий розповів, що причиною сварки стала недопита чарка горілки. Обурившись такою несправедливістю, ображений почав бити товариша по голові, після чого взяв ножа та встромив його у шию опонента. Усвідомивши, що накоїв, підозрюваний з місця події втік, а потерпілий був доставлений до лікарні, де від отриманих ушкоджень і помер. Наразі зловмиснику повідомили про підозру та помістили його до слідчого ізолятора. Було затримано 41-річного громадянина сусідньої держави за скоєним навмисного вбивства. За даним фактом, Майновським відділом поліції було розпочато досудове розслідування.